20:40, час новин на телеканалі «Поділля Центр». У студії ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Ольга Рибак. Вітаємо вас. Розпочнемо з короткого огляду тем програми. Апарат для виявлення вад кишківника вартістю 15 тисяч євро передали обласній дитячій лікарні волонтери. Облаштувати дитячий майданчик, туалет, освітлення та велодоріжку у парку в мікрорайоні Ракове просять хмельничани. У Хмельницькому відбувся обласний етап всеукраїнського шкільного турніру з футболу «Шкіряний м'яч». Жінка, котру вкусила гадюка в Славутському районі, одужує. Про це повідомив головний лікар Славутської центральної районної лікарні Віктор Іващук. Нагадаю, гадюка напала на жительку села Кам'янка 8 травня. Того ж дня жінку госпіталізували у реанімаційне відділення Славутської центральної районної лікарні. На той момент вона перебувала у важкому стані. Зараз на Хмельниччині антидотів від укусів змій немає, розповідає головний епідеміолог області Олександр Мирний. Зараз, в принципі, сироватки немає, випадки дуже рідко зустрічаються, і якщо такі випадки є, надання первинної допомоги і правильної, і дезінтоксикаційних заходів в реанімаціях наших лікувально-профілактичних закладів достатньо для того, щоб обійтися без сироватки отрути гадюки. На початку квітня вже є наказ, будемо так казати, Міністерства охорони про розподіл, і ми очікуємо цієї поставки. На нашу область розподілено 45 доз, тобто на 45 чоловік, які можуть потерпати від укусів гадюки. Апарат для виявлення вад кишківника «Сигмоскоп» передали сьогодні обласній дитячій лікарні волонтери. Гроші на нього – це 15 тисяч євро – представники Хмельницької міської громадської організації «Розвиток» зібрали за 6 місяців. За словами головного лікаря Віри Рудої, щороку обстеження на «Сигмоскопі» потребують 60 пацієнтів обласної дитячої лікарні. Тетяна Пресикар далі. Це сигмоскоп для обстеження патології кишківника. Такого апарату у Хмельницькій обласній дитячій лікарні не було. На обстеження дітей направляли до столиці. Дає змогу оглядати дітей практично від першого року життя і далі і до 18. І дає змогу оглянути як прямий відділ, так і сигмовидний відділ толстого кишечника. А маленьким дітям – іще більше. Апарат для обласної дитячої лікарні придбали волонтери із Хмельницької міської громадської організації «Розвиток». Сигмоскоп обійшовся волонтерам у 15 тисяч євро. За його допомогою у Хмельницькій обласній дитячій лікарні зможуть виявляти новоутворення на ранніх стадіях. Збирали по людям, кумов'я, знайомі, друзі, пересічні громадяни і робили в Вінниці благодійні аукціони. Там на аукціоні представлялися картини, речі, одяг. У мене був перший лот з трьох балеринок, які називалися балеринки. Це був тріптих маленький і лот «Крок в життя», перший крок в життя. Стартанув з 1000 гривень, тобто я дуже задоволена тим, що я змогла внести таку лепту. Тобто від маленької початкової ціни на аукціоні за них голосували, за них боролися, їх купили. Усього волонтери міської громадської організації «Розвиток» зібрали 600 тисяч гривень. Окрім сигмоскопа, для відділення гастроентерології вони придбали шафу для стерилізації інструментів, ліжка та бактерицидні лампи. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр». Дитячий майданчик, туалети та ліхтарі просять встановити хмельничани у парку, що у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. А також пропонують облаштувати там велодоріжки. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, гроші на благоустрій парку з міського бюджету виділили. Скільки саме і коли там розпочнуться роботи, дізнавалася моя колега Наталія Сідова. Це парк відпочинку у мікрорайоні Ракове, що у Хмельницькому.
подивіться, тільки горка і хатинка. Більше нема нічого. Десь більше пісочницю зробити, качельки поставити дітям такі, щоб гойдатися. Ну, туалет би бажано, звісно, теж десь тут зробити, бо батьки приходять, з дітьми сидять, діти граються і по кущах водять дітей. Я вважаю, що необхідно благоустрій, тому що для Ракового цих от горочок для діток дуже мало. Мамочок збирається дуже-дуже багато, і ця площадка така невеличка, не вміщує всіх діток. Треба, звісно, освітлення нам зробити. Нема в парку освітлення, дуже багато скарг мешканців. Є старе, воно згнило в аварійному стані. Електронна петиція про благоустрій парку відпочинку, що в мікрорайоні Ракова, була зареєстрована на сайті єдиної системи місцевих петицій 2 листопада 2017 року. Вона набрала понад 500 підписів. Відповіді на неї на сайті немає. Дійсно, петиція була подана в листопаді місяці, у січні місяці вона набрала 500 і більше голосів. Так, як положенням передбачено, відділ роботи зі зверненнями громадян, зокрема я, готую лист на ім'я міського голови. Такий лист я надав наприкінці січня місяця, якщо бути абсолютно точним, то 26 січня цього року. Міський голова доручив розгляд цієї петиції управлінню житлово-комунального господарства. Ця петиція на виконавчому комітеті ще не розглядалася. Парк в Раково, він не належить Хмельницькій міській раді, він є на балансі будинку офіцерів. Військові є балансоутримувачем того парку. Про те, що говорять мешканці, ну то, звичайно, мільйони, там 10 мільйонів. Таких коштів міська рада не може витрачати на парк, який їй не належить. Ми, здається, в районі 200 тисяч витратили на омолодження видалення дерев. Окрім того, за кошти Хмельницької міської ради передбачено встановити дитячий майданчик вартістю 250 тисяч гривень. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр. Нові тарифи на вивезення сміття затвердив сьогодні виконавчий комітет Хмельницької міської ради. Вартість зросла в середньому на 4 гривні. Про це повідомив директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук. За його словами, тарифи підняли через здорожчання паливно-мастильних матеріалів, електроенергії та мінімальної заробітної плати. Для мешканців будинків, в яких працює сміттєпровод, на сьогоднішній день діючий тариф 7 гривень 27 копійок. Новий тариф буде становити 11 гривень 87 копійок. Будинки приватного сектору на сьогоднішній день 8 гривень 18 копійок. Тариф буде 13 гривень 29 копійок. Багатоквартирні будинки з наявністю усіх видів благоустрою, які користуються майданчиками загального користування, на сьогоднішній день тариф становить 8 гривень 45 копійок, новий плановий тариф 14 гривень 9 копійок. І будинки приватного сектору, які користуються майданчиками загального користування, на сьогоднішній день тариф становить 9 гривень 53 копійки, новий тариф 15 гривень 82 копійки. Платити за вивезення сміття за новими тарифами хмельничани будуть з 1 червня. У Хмельницькій арт-галереї «Масло» показують «Проакт». Із такою назвою тут стартував проект київського художника Сергія Панасенка в експозиції «Живопис, скульптура і тотальна інсталяція», що доповнюють одне одного та заповнюють собою увесь простір мистецької зали. Через це інсталяція і тотальна, пояснює мистецтвознавець Катерина Носко. Художник запрошує відвідувачів виставки до співучасті, провокуючи їх на експеримент. Більше про усе розповість Ольга Нісміянова. Про акт розповідає відвідувачам арт-галереї «Масло» київський художник Сергій Панасенко. У мистецькій залі він поєднав у єдине ціле живопис, скульптуру та інсталяцію. Живе, працює, провокує, мало говорить і жваво експериментує. Так коротко про художника говорить мистецтвознавиця Аніта Немет. Художник, як він сам про себе розповідає, навчався
на дизайні інтер'єру, якщо я не помиляюся, але довчитися він не захотів. Це не завадило йому, в принципі, удосконалювати свої художні навички, з чим він, власне, і працює до сих пір. Кожен із об'єктів, представлених у проєкті «Проакт», можна трактувати по-різному. Художник Сергій Панасенко пропонує відвідувачам галереї додумати власну історію. Ось, наприклад, ці слова, накреслені на тумбі, можуть стати основою майбутніх віршів. Центр експозиції – це земля, якою засипана підлога у залі. Стосовно самої виставки, це дуже такий цікавий жест зі сторони художника, тому що тут було якраз покладено декілька, знаєте, таких жестів відмови від такого безпосереднього класичного спілкування з глядачем. І це навіть не тільки стосовно того, що художник не хоче розповідати про свою виставку, а через експлікацію, яка насправді теж виявилася таким символізмом, який показує той метод виставки, де глядач повинен вмикати свій якийсь своє внутрішнє сприйняття, свій фідбек і намагатися по-своєму зрозуміти. Сам митець на камеру говорити відмовляється, каже, все, що він хотів висловити, втілено у його роботі. Це вражає чимось таки. Мені сподобалося, але просто кажу, суто мої враження, вони такі трошки, наче людина була в депресії, коли робила це. Для Масла це перша його виставка персональна в Хмельницькому, як такий проєкт. Власне, виставка так і називається «Проєкт» або «Проакт». В минулому році в Хмельницькому вже такий «One Day Project» робив одноденний в дворі Хмельницького обласного художнього музею. Була така невеличка виставка, де він створив спеціальні гігантські пікселізовані портрети відомих українських художників. Зараз ці портрети прикрашають вікна приміщення, у якому знаходиться арт-галерея «Масло». Проєкт «Проакт» тут триватиме до 23 травня. За цей час трава проросте, зазеленіє зів'яни і цикл завершиться, переконаний художник. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Команди з Волочиська, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Хмельницького та Шепетівки змагалися сьогодні у Хмельницькому за медалі обласного етапу всеукраїнського шкільного турніру з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців. Усі вони – переможці зональних змагань. Як грали, бачила Ярослава Антошевська. Представляємо заклад, ми ліцею номер 17, грали на груповому етапі, ще в шкільному турнірі, то ми знали, бо ми сильна команда, то ми знали, що ми будемо в фіналі області. Зараз грали проти Кам'янця, виграли 2-0, грати будемо проти Шепетівки, виграємо Шепетівки, граємо в фіналі. Зібрали самих найкращих, проводили міжшкільні турніри, вибирали, дивилися, підготовлювали дітей. І на сьогоднішній даний час ми маємо таку команду зіграну. Бачите, перші позитивні є у нас, 2-0 перемога. І думаю, на найкращі діти будуть перемагати, вийдемо ми в фінал. Перша проблема була в защиті. Не було ігроків, які крили. Прилітав м'яч, і центра поля теж не було. У нас були шанси, але не використали їх. До рівня спортивної школи ще далеко, бо зовсім не так гралися, як ми розуміємо, як би хотілося. Ну, і діти виграли, заслужили право, вони представляють. Ясно, що всі їдуть за перемогу, всі хочуть виграти. Як можна? І команда грає настільки, наскільки дає їй можливість грати суперник. За першість обласного етапу всеукраїнського шкільного турніру з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців змагалися 5 команд, які виграли 3 попередніх етапи. Турнір відбувається в 6 етапів. Спочатку кращу футбольну команду визначають у школах області. Далі переможця обирають на міському та районному чемпіонатах. Наступний етап – зональний, за результатами якого обирають фіналіста обласних змагань. Краща команда Хмельниччини представляє область на зональних всеукраїнських змаганнях, після чого визначають кращу футбольну команду України. У цьому році від Хмельниччини участь у турнірі «Шкіряний м'яч» взяли більше 200 навчальних закладів, розповів заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов.
Вікова група 11 років, команда не ті, що настала переможцем, 12 років, команда ліцею номер 17 міста Хмельницького, 2005 рік команда загальноосвітньої школи номер 2 міста Хмельницького. Серед 14-річних футболістів виграла команда Хмельницького ліцею номер 17. Всеукраїнські зональні змагання стартують з 20 травня, розповів Микола Кузнєцов. Фінал турніру «Шкіряний м'яч» запланований на початок червня. Всеукраїнські змагання серед юнаків 2007 року народження, то Ю-11, будуть проходити в місті Славута. Так, що ми будемо приймати всеукраїнські фінальні змагання, до нас з'їдуться 8 кращих шкільних команд зі всієї України. Це буде проходити з 4 по 6 червня. Переможцем всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч» команда Хмельниччини ставала в 2006 році. Тоді золото додому привезли футболісти Нетішина. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Адресу ви зараз бачите на екрані. Дякуємо вам, що були разом із телеканалом «Поділля Центр» і до зустрічі!